У Чернівцях понад 6 сотень людей інфіковані вірусом гепатиту С. Нині цю недугу лікують за 3 місяці. У Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами в парку Шевченка провели інформаційно-просвітницьку акцію. Дана акція проходить у всіх регіонах України, і ми хочемо донести цю інформацію, щоб наша держава, наш МОЗ звернув увагу на цю проблему і якимось чином почав її вирішувати. Всі бажаючі можуть звернутися до мобільної амбулаторії, де можуть отримати консультацію лікаря-інфекціоніста з питань вірусних гепатитів. Переливання крові, візит до стоматолога чи манікюр в салоні – це ще не всі способи підчепити гепатит С. У світі 150 мільйонів інфіковані цим вірусом, з них більше 2 мільйонів – українці. В останні роки недуга піддається лікування, проте медикаменти – задоволення не з дешевих. Якщо говорити з приводу вартості самої програми, то декілька років назад вона стоїла десятки тисяч доларів. На даний момент ця програма, на даний момент лікування стоїть від 1000 до 2000 доларів. Олександр Мудрий каже, безкоштовних ліків на всіх чернівчан не вистачає. Буковина у списку 16 українських областей, де прийнята програма лікування хворих на гепатит. Щоб більше містян отримали медикаменти за державні кошти, подібний проект планують розробити і у місті. На сьогоднішній день у нас перебуває десь 620 пацієнтів з приводу хронічного гепатиту С. Але ця інформація постійно оновлюється. Крім того, біля 90 пацієнтів вже зняті з обліку, тобто ті пацієнти, які пролікувалися, і через рік ми не отримали віруса під час обстеження, ці пацієнти з обліку знімаються. Завдяки сучасним препаратам 98 інфікованих зі 100 одужують. Тим часом збільшується кількість хворих дітей. Якщо раніше у області таких було одиниці, то зараз налічують декілька десятків. Гастроентеролог Ніна Зімогорова радить батькам обстежити свою малечу. Це група дітей, народжених від мам, інфікованих вірусом гепатита С. Група дітей після тяжких, важких полосних операцій. Група дітей, які отримали препарати крові, гематрансфузії. Група ВІЛ-інфікованих дітей, діти з тяжкими хворобами онкогематологічні. Під час акції людям роздавали інформаційні листівки та 50% знижки на перевірку. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.